це можна переустановити. Сьогодні-завтра на протязі 2 днів ведуться підготовчі роботи до святкування фест Купава. Як ви бачите, наразі проводиться встановлення сцени, видалення аварійних дерев, монтаж освітлення. І освітлення буде встановлено тимчасове, так як тут не підведені мережі. Буде встановлена електростанція на час святкування, від якої буде взято живлення для святкування, для звуку, для освітлення. Так що воно буде тимчасове, на жаль, поки що. Сподіваємось, що поки що. Завтра проведемо прибирання території вже перед самим святкуванням, доставимо сміттєві баки і, я думаю, все буде виконано. По мірі необхідності задіювали і техніку, і працівників, і до збирання сцени підключалися працівники водоканалу, тепломережі, і нашим підприємством задіювалися всі необхідні, і трактори, і машини, і пилки, і все, що потрібно було, все задіювали, автовишки, все задіювалося. А зараз тут ведуться підготовчі роботи, вже завершальні підготовчі роботи до завтрашнього фестивалю Купава Фест. Цей фестиваль проводиться у нас вперше, але ми б хотіли, щоб це була така гарна традиція, яка буде з року в рік набирати обертів. І, власне, до нас будуть приїжджати не тільки приходити сміляни, а, власне, приїжджати і інші мешканці інших міст з різних регіонів України. Що таке мистецький фестиваль Купава Фест? Нам хотілося показати і, власне, долучити молодь до процесу мистецтва і показати, що сьогоднішнє мистецтво, воно трошки відрізняється від мистецтва, яке було раніше. Але ми поважаємо традиції і мистецтво переходить від, скажімо, традиційного мистецтва до сучасного мистецтва. І в рамках цього фестивалю будуть різні види мистецтва, в тому числі арт-перформанс, виступи студії Pole Dance, яке демонструє, що сьогодні мистецтво вже нове. Що передбачено в рамках нашого фестивалю? Виступи художніх колективів, різноманітні фотозони, фудкорти. Також передбачено виступ колективу, відомого колективу «Велика різниця» і фаєр-шоу відомого також колективу «Сварожичі». Звісно, після цього всього очікує грандіозна дискотека. Ми сподіваємося, що це буде цікаво для молоді. Запрошуємо всіх на свято, яке відбудеться 9 липня на території Графського парку, початок о 18:00. Сподіваємось, що буде весело, що буде цікаво і запам'ятовуюче.